Мітинг біля обласного архіву. Суми й далі накриває хвиля люстрації. І цього разу активісти Майдану вимагають відставки очільника обласного архіву Володимира Артюха. Буцімто той спотворює українську історію та перешкоджає сумчанам користуватися матеріалами зі сховища. Чи досягли активісти мети? Далі в сюжеті. Наче за сталим сценарієм, директора архіву Володимира Артюха на робочому місці не знайшли. Працівники зізнались, зранку начальник у приміщенні був, на роботу приїхав вчасно. Де подівся далі – невідомо. Телефонувати йому працівники архіву відмовилися, як і спілкуватися з майданівцями. Ідіть сюди, я сам позицію представлю. Я представлю вам. У мене немає повноважень говорити з толпою. Я не толпа, я к вам, я с вами лично. Я не знаю, о чем с вами говорить. Будьте любезны. У меня нет. Вы знаете, на Майдане нас тоже считают толпой. Будьте любезны. Подойдите сюда. Вы державный представитель. Не надо снимать, ради Бога, пожалуйста. Почему не надо? Володимир Артюх на посаді вже 3 роки. За цей час, як кажуть майданівці, на його непрофесіоналізм неодноразово скаржились його ж колеги. До того ж, очільника обласного архіву мітингувальники звинувачують у спотворенні історії. Буцімто цей керівник з антиукраїнськими поглядами. Закидають йому навіть знищення архівних документів. Ограничив доступ людей до архіву. В читальному залі тут було 14 стільців, стало 7 стільців. Взагалі він походить із того кола людей, яке заявляє буквально таке, що кляті куркулі, щоб досадити радянській владі, самі себе заморили голодом. Розповісти про своє невдоволення роботою очільника архіву активісти змогли лише простим архівним працівникам. Мы выполняем сейчас решение ВО «Майдан». Мы проводим люстрацию. Слово знакомо? Знакомо, уважаемый. А ну, вы не хотели быть точно с такими же обязанностями сейчас, когда страна наша в таком состоянии? Именно. Идти на СХИД и там защищать нашу родину. А почему вы думаете, что то, что я делаю здесь, не работает на то, что работает на СХИД? Скажите мне, пожалуйста, у вас здесь окопался враг. Ну, по нашему мнению, понимаете? Да. Ну, я выражаю в данном случае я выражаю мнение общественности. Рейд кабінетами нічого не дав, директора не знайшли. Утім, начальник відділу кадрів все ж згодилася йому зателефонувати. Однак за закритими дверима у присутності лише одного представника громади. З його слів, абонент Артюх виявився поза зоною досяжності. Юлія Дементьєва, Віктор Лапченко. На часі новини.